І на продовження теми нашого інтерактиву будемо говорити із гостею студії, правозахисницею Оксаною Томчук. Збільшення тарифів вона вважає грабіжницьким і заснованим на корупційних схемах. І вже днями подала судовий позов до Національної комісії щодо визнання протиправними та скасування постанов з цього приводу. Вітаю, доброго вечора. Позов до суду, звичайно. Розповідаєте, каже, що ви єдина у Дніпрі поки що, хто подав подібний позов. Але я чула, що у Києві були прецеденти, чи ні? Мова йдеться про різні позови. Я так розумію, що йдеться про прецеденти, які були з оскарження попередніх постанов. З приводу оскарження саме цих постанов, які, здається, 8 червня вони були прийняті, в мене немає інформації, що є аналогічні позови. Скоріше за все, якщо вони є, то вони будуть об'єднані в одне провадження. У нас поки що об'єднання ніякого не відбувалося. Але ні, я чула, що там є, було навіть перше рішення суду і на апеляційні... Ці оскаржувані мною постанови були прийняті лише 8 червня. Тому, звісно, ні про які рішення, ні про які апеляції тут мова йтися просто теоретично навіть не може. Тому що після того, як вони були прийняті, ще до оприлюднення офіційного на сайті, ми вже звернулися з позовом, і наш позов тільки прийнято. Це неможливо технічно. Я так розумію, що ви говорите про оскарження попередніх тарифів. А я кажу про оскарження саме цієї постанови. Справа в тому, що відбулося дуже різке зростання тарифів на 93%. Це є абсолютно... Це неможливо. Однозначні дзвінки ми сьогодні слухаємо. Більше того, це є порушення законодавства, яке передбачає, що зростанню цін на тарифи має бути попереднє зростання доходності населення. Зрозуміло, що такої доходності, як вдвічі, ні у кого не відбулося зростання. Зовсім не відбулося. Так, тому навіть з цієї точки зору це є незаконно. Але коли ми почали детально аналізувати саме ці постанови, яким чином зростали тарифи, що відбулося, то ми встановили, що, власне, опиралися на ті нормативні документи, на які не мала права опиратися комісія. Зокрема, мова йдеться про порядок, який врегульовує питання визначення тарифів органами місцевого самоврядування, а комісія не належить до органів, вона не могла застосовувати цей порядок. І безпосереднє посилання на постанову Кабінету міністрів, якою була змінена ціна на газ. Але, знову-таки, якщо брати діючий закон, яким регулюється питання ринку газу, то постанова Кабінет міністрів не має повноважень на встановлення ціни на газ. Тобто ця постанова так само є нелегітимна. Тому фактично те підґрунтя, на якому базувалось підвищення тарифів, воно абсолютно безпідставне. Тому ми звернулися з позовом. Ми вирішили, що це є єдина належна форма захисту зараз населення, це звернутися з цим позовом. І позов мій вже прийнято, призначено розгляд справи на 20 серпня. Надано до 18 липня срок комісії для надання своїх заперечень на цей позов. Ну, для адміністративного процесу це, в принципі, нормальні сроки, тобто тут нема там затягування якогось. І я сподіваюся, що ми все ж таки виграємо цю справу. А ось дивіться, чому так сталося? Державні органи, порушують закон, так? Якщо вони приймають такі рішення про підняття тарифів і враховувати те, що ви сказали, то тобто це порушення закону. Я гадаю, що тут, на жаль, у нас йдеться про політичну доцільність, коли в бюджеті є велика нестача або є лобі якоїсь там конкретної зацікавленості, і тоді приймаються такі рішення, попри те, що вони не відповідають діючому законодавству. Це факт. Тобто, в даному випадку, тут треба було б починати з того, що статус самої комісії, він так само дуже викликає багато питань, що це за орган, який встановлюється ці тарифи. Ну, тому будемо розбиратися в судах. Я вважаю, що це тема, яка сьогодні бентежить, напевно, якщо раніше, знаєте, от кількість людей, яка цікавиться тарифами, вона постійно зростає, тому що спочатку це були там найбільш соціально незахищені верстви населення, потім це почалося трошки там уже і середній клас зачіпати, зараз такі тарифи, які от порахувати фактично, ледь не на рівні заробітної плати середньому. А чому тоді ви єдина, поки що перша, з таким позовом? Чому немає механізму боротьби? Чому не захищаються люди? Ну, власне, у нас, по-перше, люди самі по собі, це має бути фахова підготовка, тобто це, скоріше, питання до політиків, які на цьому піаряться. Знаєте, от є чудовий анекдот старий про те, що син адвокат, який от тільки щойно закінчив, приходить до батька і каже:
каже: тато, я виграв справу, яку ти не міг виграти 30 угу. років. Він каже: ну і дурак, ти 30 років вона тебе годувала. От у нас така сама ситуація складається, от мені здається, з нашими політиками і тарифами. Да? Тобто це така живильна тема, за яку на кожні вибори можна там потрясти, посмикати за живе, щось пообіцяти. Але насправді ніхто не зацікавлений в тому, щоб цю тему вирішити. Тому що якщо її вирішити, то про що говорити на наступних виборах? Угу. Ну це ж не зрозуміло. Ну от і все. Тому я не бачу. Ми вже чуємо заяви, одна політична сила. Ну, всі кажуть, так, ми будемо це робити. Ми будемо це робити. Що заважає це зробити? Для мене це питання. Практичних дій. От я взяла, зробила, сплатила держмита, подала позов, і він прийнятий до провадження. Ну, будемо чекати на результат. Я нагадаю, прямий телефон 370-3101. Якщо маєте запитання на цю тему, будь ласка, ми готові вас послухати. І ось у нас був перший телефонний дзвінок сьогодні. Один із глядачів сказав, що як так може бути, народ є володарем усіх природних ресурсів, і нам же продають У нас за такими взагалі цінами. Ситуація абсолютно аномальна, тому що у нас от на прикладі Дніпрогаза, на прикладі ДТЕКа, да, це ті організації, які фактично так само надають послуги населення, але є приватними. Тобто взагалі вони якимось чином вибули з-поза державної або комунальної власності. От я би почала з того, що ці питання необхідно розглядати, яким чином відбувалась приватизація. Тому що зрозуміло, що ці підприємства вони мали би залишатися в власності громад або державній власності, тому що це є основні послуги, які надаються населенню. Виникає абсолютно логічні питання, чому Україна, яка є одним з найбільших експортерів електроенергії, да, в світі, вона має найвищу ціну в Європі для внутрішнього ринку. Тобто нам мене нема потрібні. Да, нам, знаєте, напевне, більш за всіх. Ну, такого не може бути. Тобто це не підпадає під жодні якісь логічні пояснення, тому це виключно внутрішня політика. Тобто у нас, на жаль, ну, мені здається, що якби наш високопосадовці хоча б певний там раз на тиждень виходили на вулицю, то вони би розуміли, що відбувається. Да, так, напевно, воно там десь з вікна кабінету або з вікна автомобіля не дуже видно, що насправді відбувається в країні. Тому мені здається, що це так, скільки там місячна платіжка, 2,5 тисячі, нормально, це там середній чек в ресторані, це нормальна, да, типу фігня. Ну, зараз ще нічого, зараз, можливо, з 1 липня не так відчують, а коли буде сезон опалення. Буде жахливо просто, да. Це буде неможливо. Маємо телефонний дзвінок, думку, давайте послухаємо і будемо продовжувати. Доброго вечора, слухаємо добрий вас, вечір. Що скажете? Доброго вечора. Добрий вечір. Доброго. Мнение, дійсно, однозначне у всього народу. Єдине, що хочеться додати, назвать вот эту деятельность правительства, не только по повышению тарифов, а и обобщить это можно, пройдет совсем немного времени, и это назовут ни больше, ни меньше геноцидом против народа Украины. Это идет просто искусственное уничтожение народа. И вот это так называемое правительство за свою деятельность ответит не только перед законом, но и перед Богом. Придет этот день, и совсем скоро. Дякую за дзвінок. Я не вірю у цю відповідальність. Дуже багато. У нас немає прецедентів. Хтось відповідав за якісь дії раніше, з попередніх. Не знаю, я не вірю. Можливо, ну, будемо сподіватися, що все ж таки відбудеться подібний прецедент, тому що все ж таки хотілося б бачити перспективу розвитку відповідальної країни, відповідальних громадян цієї відповідальної країни, відповідно відповідального керівництва цієї країни, відповідальних громадян. Але що тут перше буде, дуже важке питання. Але будемо сподіватися, що все ж таки отримаємо цю країну. Мені здається, що судитися із державою – це дуже складна і дуже така тривала справа. Ну, ви знаєте, ви розраховуєте на які терміни? Да, ми розраховуємо, що це буде складна справа. Я зверталася до ЗМІ з проханням висвітлювати цю тему. Будемо тримати в курсі, можливо, будуть бажаючи приєднатися до цього позову. Ви маєте на увазі юристів або звичайних громадян? Звичайних громадян. Для підтримки? Що зараз вам треба, щоб зрушити? Звернутися з заявою, необхідно оформити і належним чином звернутися до суду з заявою про приєднання до позову. Тобто зараз буде добре, якщо багато людей, якомога більше будуть звертати? Я вважаю, що так. Це ж питання, яке стосується всіх. Зрозуміло, що є одна ситуація, коли це є суспільна, там, суспільство мовчить, да, і одна людина намагається щось зробити, або дві людини, є інша ситуація, коли реальне суспільство показує зацікавленість цій темі, це інша ситуація. Ну і ще таке питання, ну, якщо ми представимо, що ви цю справу
виграєте. В нас вже були такі і на інші теми прецеденти юридичні, коли окремі громадяни зверталися і там і вигравали суди. А виконання рішення, воно настає колись? Ну, для адміністрика, звісно, це є автоматичне скасування, це адміністративна особливість адміністративного процесу. Угу. Тут не треба, це не стягнення. От коли ми приходимо з рішенням про стягнення грошей з бюджету, нам кажуть, а грошей немає. Угу. Ну, тут ти не можеш. А мова йдеться про скасування нормативного документа, тут це воно просто автоматично виконується. Була така ситуація, коли з нормами на газ там підвищили заднім числом людям і нарахували заднім числом. Да, зараз така скасували сама ситуація. Чи ні? Зараз така сама ситуація. Дуже багато, от я спілкуюся зараз в рамках виборчої кампанії з просто співмешканцями, uh-huh. з містянами. Всі скаржаться на цю ситуацію з Дніпрогазом. Ми зараз так само збираємо документи. А тобто це інший позов має? Це абсолютно інша ситуація. Ще раз, це приватна кампанія. І ми зараз аналізуємо документи на наявність чи відсутність ознак шахрайства в діях. Тобто, якщо приймемо рішення, що воно там є, будемо звертатися до правоохоронних органів. Угу. Якщо ні, то це цивільний, власне, позов з приводу незаконності цих дій. Ну, дуже хочеться почути, щоб ви сказали, що це можливо. Ну, люди вам вірять, наприклад, ті люди, які вірять. Ви знаєте, у мене можливо, ще не вигляд. Було випадків, щоб ми не доводили справу до логічного кінця. Тому я розраховую на результат, безумовно. Угу. Давайте послухаємо ще одну думку. Телефонний дзвінок. Доброго вечора. Що думаєте ви? Алло? Да. Доброго вечора. Я в ефірі? Да. Ну, моя думка, що народ України сам винуватий, що такі ціни. Підтримали Майдан, от тепер отримуйте ціни. МВФ сказав, піднімайте тарифи. Наша влада підняла. Це називається переможенька. Більше сказати нічого. Угу. Ну, самі винні. І така думка є також, да? Це результат якихось дій, або це прихід непрофесіональних кадрів. Що це таке? Ви знаєте, я тут не погоджуся з пов'язуванням цим з Майданом. Чому? Тому що насправді проблема була закладена набагато раніше. Вже в 12-13 роках, коли штучно тримався курс долара, от зараз люди згадують, це ж було неприроднє, це були нічим не обґрунтовані показники. І ця система, вона би рухнула в будь-якому випадку. І в даному випадку, давайте не забувати, що у нас в країні йде війна. І, на жаль, це той показник і той фактор, який завжди буде впливати на економіку будь-якої країни, будь-якої. Тобто це не внутрішня проблема, це повномасштабна війна, яка ведеться країною-агресором, нашим сусідам. Тому за таких умов, попри те, що я не є прихильником в жодному разі діючого керівництва, президента, тут абсолютно не є, не приховується. Але я вважаю, що несправедливо звинувачувати виключно цей уряд або цю владу, тому що вони отримали ситуацію в доволі критичному стані цю країну. Ну, на жаль, це факт. Угу. І так і Майдан свою роль зіграв як економічний показник. Ну, це факт. Але все ж таки 2 роки війни. Ну, вони обґрунтовують тим, що МВФ... Ну, це інші питання, так. Да. І тут просто от воно все ж мішається в одну, і курс долара. Угу. Да, якби не було такого зубожіння, у нас ж зубожіння йде не лише з одного боку йде підвищення тарифів, а з іншого спадання угу. доходної частини у населення. Тому так, зрозуміло. 18-го буде розглядання цієї справи, так? 20 серпня буде. 20 серпня. Ну, я думаю, що ми будемо на зв'язку. Обов'язково, і люди мають підтримати. Будемо питати вас, чи підтримують, і чи ви не одна у цьому питанні. Дякую вам за інформацію. Бажаю вам удачі. Дякую. Ще раз подякую нашій гості. Оксана Томчук, правозахисниця, була у нашій студії.